верхівка чиновницького апетиту. Не просто змусити платити більше, а більше у 100 разів. Про масштабне ДТП на Крюківському мосту та аварію у кам'яних потоках. Не молодіжним парламентом єдиним. У мерії створюють дитячу дорадчу раду. Цікаві історії із запасників музею про непересічних постатей Кременчука. Відразу три виставки талановитих митців відкрили сьогодні у стінах міської художньої галереї. Щиро вітаю, ви дивитесь «Наш час». Оперативні служби міста інформують про затримання крадія. Охорона вагонобудівного заводу разом із патрульними затримали чоловіка, який намагався винести із території підприємства диспаливо. І про дорожньо-транспортну пригоду, що трапилась сьогодні зранку у сусідніх із Кременчуком кам'яних потоках. Ці фотографії та відео із місця аварії нам надіслали свідки події. З усього видно, серед учасників ДТП – мікроавтобус та дві легкові автівки. Як так сталося, що автобус занесло на узбіччя і він зачепив припарковане ДЕО, у поліції інформують, що наразі розбираються. Під час зіткнення автомобіль «Мерседес Спринтер» виколонило за межі проїжджої частини, де він зіткнувся вже з стоячим ДЕО, яке стояло біля приватного домоволодіння. В даний час потерпілих в дорожньо-транспортній пригоді немає. Хто з них як ішов на обгон, попередньо водій говорить, що хтось ішов на обгон, не витримав безпечної дистанції і зацепив рухаючийся транспортний засіб. Зараз оформлять дорожньо-транспортну пригоду. От тормозний путь. Удар на встречной полосе посередине. И начало стягивать машину уже в обратную сторону. Схоже, що достеменно мають з'ясувати правоохоронці і те, був мікроавтобус з людьми чи ні. Адже якщо у поліції говорять, що маршрутка нікого не везла... Маршрутка, водій говорить, що він їхав не по маршруту, без людей. То вже свідки події, завдяки яким маємо це відео, нам повідомляють, що буцімто бачили, як з автобусу виходили люди. Але знову-таки все це попередня інформація із різних джерел – офіційних і неофіційних. І як усе було насправді, достеменно стане відомо після з'ясування обставин аварії. Ну і доволі масштабне ДТП, але, на щастя, теж без потерпілих трапилось сьогодні вже на Крюківському мосту. Як повідомляють у прес-службі патрульної поліції, відразу зіштовхнулися дві автівки ВАЗ та БМВ. Потім, так само через недотримання безпечної дистанції, ще аж чотири. До усього на сьогодні на мосту було заплановано і проведення ремонтних робіт деформаційних стиків. Таким чином, у розпал білого дня виник чималий кількагодинний затор. У тягнушці на Крюківському мосту були змушені стояти і пересічні водії, і спецавтомобілі, як то швидка. Немолодіжним парламентом єдиним у мерії перейшли від підлітків до дітей. Навіщо мер та команда створюють дитячу дорадчу раду? Саме це запитання постало сьогодні на черговому засіданні виконкому. Пан Малецький прикривається тим, що іноді діти знають більше, аніж дорослі. На противагу аргументу мера про те, що прагнуть у дітей розуму навчатися, вже опальна депутатка Оксана Піддубна твердо переконана, що з остраху втратити владу наш мер та нардеп пан Шаповалов владні піти на зрощення членів фіолетової сітки чи не з дитинства. Як воно насправді, судити вам. Детальніше ж про думки, що лунали далі у сюжеті. На початку стало відомо, що Кременчуцьку мерію залишають кадри. Керівник міського відділу енергоменеджменту та енергетики Тетяна Андрієвська переїжджає працювати до Полтави. Про це сьогодні на засіданні виконкому повідомив міський голова Віталій Малецький. Щоправда, хто тепер очолить відділ, не пролунало. І у продовження, так би мовити, кадрової теми про створення дитячої дорадчої ради. До такої мають увійти діти віком від 12 до 18 років від кожної школи міста. Створюють же чиновники дитячу дорадчу раду, аби залучати підростаюче покоління до прийняття владних рішень. Саме так йдеться у відповідному проєкті рішень, який вже депутатка Піддубна взялась читати, так би мовити, між строк. Бере участь у обговоренні прийняття рішень, що стосуються дітей, готує та проводить робочі засідання, організовує
обмін думками, круглий столі, запрошую на свої засідання керівників міста. Тобто я вже уявляю, тоді сидять дітки віком 12 років, і міський голова замість того, щоб працювати, сидить на круглому столі, дітьми печеньку їсть, правильно? Він принесе цю печеньку, їх пригостить і їсть цю печеньку. Що взагалі відбувається? Чи це створення такої собі додаткової сітки для Шаповалова, який сподівається, що на нових виборах не пройде і залишиться не в історії міста Кременчука, а в тюрмі. 40. Ваш шеф. Я думаю, що діти – це майбутнє України і майбутнє Кременчука. І в тому, що вони будуть приймати участь в роботі консультаційного органу. Давайте розгонимо Кременчуцьку міську раду і створимо нову раду з дітей 12 років. Що там, така собі школа фіолетової сітки? Чи ж дійсно наші владники так дбають про майбутнє країни? Але та ж таки опальна депутатка твердо переконана, що роль сенсеїв меру та команді абсолютно не піде. Бо навчити можуть поганому. Як вони можуть користуватися нормативно-правовим актом, які вони не розуміють? Це промивання мозків чи як для дітей? Ви будете приходити і казати дітям, корупції нема, вона у вас в голові? Тарифи невисокі, вони у вас в голові? І не дивіться на квитанцію, так, на оплату? Що ви взагалі творите, Віталій Олексійович? Чи ви будете відбивати кошти на дітях міста Кременчука? Замість створення дитячих рад, пані Піддубна взялась радити владникам краще розібратися у трагічному випадку, що трапився нещодавно у стінах міської дитячої лікарні. Нагадаємо, йдеться про смерть однорічного малюка. До лікувального закладу батьки привезли малечу із блювотою, а у результаті їх дитину довели до смерті. Такою була розповідь мами і тата маленького Микитки нашим журналістам. Примітно, що поки про цей резонансний випадок лунало чи не з усіх загальноукраїнських засобів масової інформації, від нашої місцевої влади коментарів жодних. Ані комісій, ані нарад. Ніби вони взагалі відсторонились. Саме цей факт обурює окремих містян, зауважує сьогодні депутатка Піддубна, яка взялась цитувати одне з повідомлень у соцмережі, адресоване профільному віцемеру. Спросите у Установа, а чого на Липіце? Ребенок умер в третій больниці, вона сидить і улыбається зараз на засіданні. А чим я просто займався? Я процитувала. Я процитувала повідомлення, яке тільки що мені надійшло. Але і цього разу жодних коментарів з приводу смерті малюка від владників так і не добились. Вже у продовженні засідання внесли деякі зміни у проєкт про організацію у місті громадських оплачуваних робіт для дітей та підлітків. Раніше Центр соціальних служб приймав всіх дітей до себе на роботу і по договору з підприємством вони працювали на цьому підприємстві. Підприємство було зобов'язане забезпечити належні умови праці, створити робоче місце, режим відповідно роботи і все інше. Тепер напряму договір буде у дитини з підприємством, а ми з міського бюджету будемо підприємству ці кошти перераховувати на оплату праці дитини на підставі тих табелів, які будуть надаватися. Як пролунало, загалом цьогоріч на фінансування таких робіт з міського бюджету виділили 1,5 мільйона гривень. Залучити до різного роду праці планують 270 дітей, які отримуватимуть мінімальну заробітну плату. До інших подій. Верхівка чиновницького апетиту. Не просто змусити платити більше, а більше у 100 разів. Це один із сюрпризів, який презентували сьогодні у мерії. Йдеться про відразу 4 проекти регуляторних актів, що стосуються податків та зборів. І якщо за одними зростання не передбачено, за іншими не суттєве, то ось окремі категорії бізнесу будуть змушені платити або на 50, або на 100% більше. Чиновники говорять, усе заради наповнення міської скарбниці. Депутати ж натякають на безсоромне здирництво посеред білого дня, що призведе до більшого уходу в тінь. Спершу новина, яка торкнеться близько 8,5 тисяч бізнесменів – платників єдиного податку. У 2020 році ставка єдиного податку за планом посадовців зростати не буде, але самим підприємцям таки доведеться сплатити більше. Залежить від розміру мінімальної заробітної плати. Ми вже котрий рік не міняємо розмірів ставок, але ми бачимо, що потихеньку приріст йде по всіх податках, як піднімається мінімальна заробітна плата на початок бюджетного кожного періоду. Посадовці ж вже собі планують зростання надходжень приблизно на 20 мільйонів. Очікувані надходження за цей рік, за розрахунком Департаменту фінансів, до кінця року повинно надійти 134 мільйони єдиного податку від фізичних і юридичних осіб. У 2020 році
Ну, це лише прогнозований показник, ну, приблизно це буде десь 150 мільйонів. Брати з підприємців не 10%, а приміром 8%, аби зростання платежу не було взагалі, запропонували в рамках засідання депутати, на що отримали звинувачення у популізмі. Вибачте мене, але це таке популістичне рішення, яке ви зараз пропонуєте. 25 гривень і ці 2%, ну повірте. В чому популізм? В тому, що у нас є юридичні основання. И мы об этом озвучили просто. Мы так вообще сидим, обсуждаем этот вопрос. Ну давайте понимаем, 25 гривен это килограмм капусты. Дело в том, что у нас нет четкой вероятности 25 гривен. У нас повышение может быть еще выше. То, что ты касается единого налога, да. Платежа на недвижимость, запад на землю, вот и все остальное. Да. Вже під час обговорення ставок і пільг по сплаті податку на нерухоме майно, відміни від земельного податку, посадовці провістили. Тут все без змін і пожалілися на тих, хто ухиляється від платежів. У нас дуже багато підприємців, які сьогодні займаються підприємницькою діяльністю, але взагалі не є підприємцями. У нас ми знаходимо такі розливайки, працюємо з поліцією, працюємо з податківцями, але, на жаль, дуже все це складно йде. Ви бачите, значну кількість оголошень в засобах масової інформації, в здаю посуточно, подобово. Дуже багато є осіб, які навмисне, не своєчасно вводять в експлуатацію ці об'єкти. Оце недонадходження до міського бюджету. Виявили посадовці іще одне недонадходження до бюджету, по якому вирішили вдарити геть рішуче. І мова тут вже про рішення щодо ставок земельного податку. Так ось, за нецільове використання присадибних ділянок готуйтесь викласти замість сотень гривень – тисячі. Мова про тих, хто у приватному господарстві бізнесує. Як ви знаєте, в нас в місті дуже багато присадибних земельних ділянок, на яких розміщені різного роду стоянки, об'єкти дорожнього сервісу, автомийки, авторемонт, магазини, змішане використання або повністю, або частково, або повністю не використовується, ну, як ми вважали, не за цільовим призначенням. Так ось, посадовці вирішили, платити мають усі, і за комерцію на господарстві доведеться викласти дуже багато. Цільове призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд – присадибна ділянка. Якщо вона дійсно є присадибна, ми залишаємо 0,03%. А за земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд – присадибна ділянка, які частково або повністю використовуються в комерційних цілях для провадження господарської діяльності. Увага! Ми пропонуємо ставку 3 – максимальна ставка земельного податку. Збільшення в порівнянні з присадибною ділянкою – в 100 разів. Що це таке? Ну, наприклад, вони сплачують по земельного податку 190 гривень в рік. От вони повинні платити 19 тисяч у рік. Примітно, що до такої ініціативи посадовці дійшли не самостійно. Це було доручення депутатів, щоб Кавунніка. Посадовці говорять, все заради наповнення бюджету. Депутати дивуються апетиту чиновників. Послухайте, я зараз почала. Ще раз повторюю, Ірино, це не починє з Володимиром Михайловичу? Давайте йому вишимо, Ви вважаєте, що якщо ви поставите максимальний цей коефіцієнт, він зразу прийде, скаже, здаюсь, в даному случаю я повністю ваш, і більше нічого робити не буду, буду платити цей налог. Ну от зараз, розуміння, не знаю, іншого. Ну не буде на практиці, к сожалению, такого не буде. Наполовину більше земельного податку намірились брати посадовці із тих, хто бізнесує в усіляких прибудовах до багатоквартирних будинків. Просто багатоквартирний житловий будинок, ставка 0,03. Тут ми пропонуємо 0,045. Це вбудовано, прибудовані приміщення, яких наше все місто в них. Вбудовано, прибудованих приміщеннях, житлові будинки. Що ж до пільг, то від 2020 року їх не буде у залізниць. Натомість пільги в земельному податку з'являться у комунальних медичних закладів. Не збираються змінювати чиновники в 2020-му і ставку туристичного збору. Відзначимо, що усі ті проекти регуляторних актів нині на першому етапі.
Далі усі небайдужі мають 30 днів, щоб надати свої пропозиції до проєктів рішень. І з цим варто поспішити, адже проголосувати за ставки податків і зборів на 2020 рік владники мають вже на червневій сесії. Ну і наостанок. Наслухавшись обіцянок посадовців про те, що ставки залишаться незмінними, а зростання по більшості категорій буде невідчутним, присутні поцікавились, а чи бува не зазбирались наші чиновники, залишивши ставки, змінити розмір понижуючого коефіцієнту для оцінки землі? На що почули? Я не в курсі. Рішення від нас ми не виносимо. Ми не є авторами рішення про понижуючий коефіцієнт. От тільки чи радіти такій відповіді, адже проєкт рішення про зміну понижуючого коефіцієнту на землю може внести на розгляд, приміром, будь-який депутат міської ради. Їх у мера багато, а сам градоправитель вже натякав на брак коштів у бюджеті. Вся та заборгованість, яка є зараз по місту, вона б дозволила нормально виконати бюджет і не говорити про питання підвищення коефіцієнту по землі. Тож, не стільки ставки, скільки можлива зміна понижуючого коефіцієнту нині хвилює найбільше, бо до нової нормативно-грошової оцінки землі нам ще, схоже, не один рік крокувати. Вже за кілька днів у місті стартує сезон літнього оздоровлення. Цьогоріч прийняти кримочуцьку дітвору на відпочинок готові традиційно всі 6 позаміських таборів, а ще 26 пришкільних та 11 профільних. За літо загалом планують оздоровити понад 10 тисяч юних кримочужан. Міський штаб з оздоровлення та відпочинку сьогодні зібрався у стінах мерії. Про що говорили? Дивимося далі. Традиційно першими сезон відпочинку та оздоровлення відкриють у місті табори при школах. Такі відчинять свої двері для юних відпочивальників вже з найближчого понеділка і пропрацюють до 13 червня. Насичений відпочинок обіцяють дітворі цьогоріч. Ми маємо плани спільної роботи з міською дитячою бібліотекою, з міським палацом культури, будинку дитячої юнацької творчості. І сьогодні ми маємо вже домовленості про те, що наші школи, наші учні будуть брати участь в Children's фестивалі кіно, який буде проводитися в першій Кременчуці. І це важливо, що це безкоштовно все для дітей. Родзинкою ж цьогорічного пришкільного відпочинку, каже Ігор Процько, має стати мовний табір, що працюватиме із 7 по 15 липня у стінах 4-го ліцею. Кременчуцька дітвора матиме можливість спілкуватися з носіями англійської мови, волонтерами корпусу миру. Щоправда, скористатися нагодою покращити свою англійську зможуть не всі охочі. Ми десь плануємося 15-20 осіб, це питання на сьогоднішній день вирішується. Відбір дітей буде здійснюватися за критеріями волонтера, який працює в ліцеї. Але я так зрозумів із розмови з директором ліцею, з волонтером, що можуть бути залучені і діти з інших навчальників. Загалом цього року планувалося, що у всіх разом при шкільних таборах відпочине 2,5 тисячі дітей. Однак бажаючих виявилося на сотню більше. Сума батьківської доплати цьогоріч становитиме 490 гривень. Що школи, в принципі, готові приймати юних відпочивальників, констатує і представниця Держпродспоживслужби. Але перевірка показала і те, що є заклади, на які вкрай потрібно звернути увагу. Є такі проблемні питання, які... оновлення технологічної бази харчоблоків, капітальні ремонти, але ми підготуємо вже лист на керівника департаменту освіти вже приблизно до 1 вересня навчального року. Переговоримо, обговоримо, які питання, це великі кошти, але є в нас деякі небагато, а в деякі школи на світі, які потребують проведення капітального ремонту. Що ж до відпочинку у таборах поза містом, то вже з 1 червня свої двері відчинять Сонячний, Зоряний та Ерудит. Найпізніше ж першу зміну розпочне Енергетик з 18 червня. Всі позаміські табори вже перевірили як на санітарний стан, так і на протипожежну безпеку. Були сьогодні приписи по кожному табору з датами, з термінами виконаннями. Також були проведені позапланові перевірки по виконанню цих приписів. Ці всі зауваження були усунені своєчасно, встановлені терміни. Надіємося, що все буде добре. Нагадаємо, ціна на дитячий відпочинок у позаміських таборах цього року коливається від 5 800 гривень і аж до 9 з лишком тисяч. Найдешевше оздоровлення коштує у супутнику, найдорожче – у Сонячному.
Батьки, як і попередні роки, можуть розраховувати на часткове відшкодування вартості путівки. Таких заяв вже подано 1333, грошей вже вистачить на трохи більше 1500. З міського бюджету на механізм часткового відшкодування вартості путівки було виділено кошти у розмірі 1 605 444 гривні. І також була в нас субвенція з обласного бюджету у розмірі 1 722 901 гривня. Це дасть змогу охопити даною послугою 1516 дітей, які подані до банку даних на часткове відшкодування вартості путівки. У цьому році відшкодування вартості путівки на одну дитину складає 2118 гривень. Стосовно ж пільгових категорій, то таку дітвору оздоровлюватиме комунальний табір «Зоряний». Саме він виграв процедуру закупівлі 370 відповідних путівок. Це наш час. Цікаві історії запасників музею, цикл заходів під такою назвою ще у березні започаткували бібліотекарі разом із краєзнавчим музеєм. Пообіцяли, про незвідане з історії нашого міста розповідатимуть кожного кварталу. Обіцянку виконали і сьогодні містян запросили на другу зустріч – послухати розповіді про непересічних постатей Кременчука кінця 19-го, початку 20-го століття. Подробиці – далі. Сьогоднішню розповідь про маловідомі сторінки нашого міста краєзнавці присвятили меценатам і благодійникам, які жили у Кременчуці наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Тему обрали не випадково, адже збереглися документи і дещиця фото того періоду, які свідчать, Кременчук був містом, де процвітала торгівля і добрі справи. Зазвичай меценатами були освічені заможні городяни, а ще обов'язково віруючі, в незалежності від конфесії. Краєзнавці запевняють, усі без винятку церкви й молитовні будинки у місті були побудовані благодійним коштом. Невідомо, що змушувало заможних людей жертвувати кошти на будування храмів. Втім, історія будівництва церкви у Крюкові свідчить, то була подяка благодійника Ляпунова за зупинену страшну пожежу. Сильний вітер роздимав полум'я, загрожуючи розташованій неподалік лісній пристані та житловим будинкам. Пожежні команди і всі, хто був неподалік, кинулися гасити вогонь. Молодий службовець водяної комунікації Іван Якович Ляпунов звідчаєм промовив: «Усе даремно, ми не зможемо загасити. Треба виводити людей». Зовсім недалеко від Смоляної пристані був і його власний будинок. Ляпунов кинувся туди з криком: «Збирайтеся і тікайте!» А на порозі зіткнувся з лікарем і повитухою. У його дружини почалися пологи. І тут він згадав про подарунок покійної бабусі, ікону Божої Матері Смоленської. «Ти все бачиш, врятуй нас!» І підняв ікону над головою. І раптом на чистому небі, де 2 місяці не було жодної хмаринки, незрозуміло звідки з'явилася важка дощова хмара. І, мов з відра, ринула злива. Без благодійників у мешканців Кременчука не було б жодного шансу отримати освіту. Місто росло, відтак виникло питання про будівництво гімназії чи реального училища. Втім, столичні гласні, себто тогочасні депутати, 23 роки не давали дозволу представникам місцевої думи на будівництво освітнього закладу. Аж доки не втрутився ще один меценат. І купець Смирнов, так сказати, уже на смертному одрі, заповів місту значний капітал. І от за ці кошти 15150 рублів сплатили за ділянку землі на вулиці Малій Міщанській, зараз це Коцюбинського, а 152904 рублі витратили на побудову училища і службових приміщень. При кожному навчальному закладі міста були піклувальні ради, які турбувалися, щоб учням було все необхідне – від підручників до стипендій. У закладах вчилися усі діти незалежно від статусу родини. Для цього для них запровадили однакову форму. Якщо дівчинка з багатої родини не хотіла їсти те, що їдять усі інші, то спочатку обідали всі, а потім уже їй там служанка приносила і десь вони їли. Тобто не поощрялось, щоб хвалилися діти доходами батьків. Будівлі, збудованих на кошти купця Смирнова, Олександрівського реального училища для хлопців і жіночої гімназії для дівчат, збереглися й досі. Нині в них розташований льотний коледж. Розповідаючи про благодійність у сфері культури, директорка краєзнавчого музею Алла Гайшинська запевнила, перша вистава українською мовою відбулася у Кременчуці
У театрі, побудованому, як ви вже здогадалися, за кошти благодійника-поціновувача мистецтва. У 1876 році кременчуцький підполковник Козельський, який був власником готелю, він перебудував свій готель під театр. Тому що, як раніше, приїхав театр, зробили якусь халабуду, показали спектакль і поїхали далі. А раптом дощ, раптом холодно. І коли кажуть про Київ, що в Києві все почалося. Ні, перший спектакль, перша Наталка Полтавка українською мовою була поставлена у Кременчуці, у тому театрі, якого зараз немає. Одним із найвідоміших благодійників нашого міста вважають Григорія Чуркіна. Його коштом були побудовані сиротинці, влаштовували щотижневі обіди для злиденних, освітлено вулицю в Крюкові. Список цих добрих справ можна продовжувати, втім їх не надто шанують у Кременчуку сучасному, адже унікальний будинок купця, пам'ятка архітектури, нині просто занепадає. Всі кременчужани, які присвятили себе благодійництву, жили за таким принципом – твоє – це лише те, що ти віддав. І Бог допомагав їм у добрих справах. В історії Кременчука не було жодного випадку, щоб розорився благодійник. На жаль, історія масового благодійного руху у нашому місті обірвалася з початком буремних подій, викликаних революцією 1917 року. Ну а музейники ж разом із бібліотекарями запевняють, мають ще багато не менш цікавих оповідок про наше надніпрянське місто. Тож охочих погортати сторінки його історії наступного разу дивуватимуть розповіддю про етнічне різноманіття Кременчука. За мить поринути у світ естетичного задоволення від дивовижного квіткового різнобарв'я та краси рідної землі. Від сьогодні пропонують усім кременчужанам у стінах міської художньої галереї. Там презентували відразу три виставки талановитих митців – кременчуцької художниці Тетяни Йорової та двох майстрів – пензеля із міста Лубни Володимира Мірошниченка та Ігоря Рудя. Такого різнобарв'я прекрасних квітів, як сьогодні, у стінах міської художньої галереї не було давно. Всі ті дивовижні квіти проросли з-під пензля кременчуцької художниці Тетяни Ярової, для якої квіти, якими б ті не були, займають особливе місце у житті. А відтак звідти і пішла назва другої з рахунком персональної виставки художниці «Мій світ кольорів і квітів». Завжди в мене весь рік стоять живі квіти, дарують, купую саме ті, що подобаються, і малюю їх з натури, але вже потім виникає якась ідея, яку я втілюю, домальовую якісь елементи. Квіти – це краса, це щось живе, це щось неймовірне, красиве, те, що створила сама природа. Як і квіти, майже завжди було присутнє в житті пані Тетяни і малювання. Ще й зовсім юного віку жінка почала займатися у художній школі, яка і стала для неї трампліном у творче життя. І вже багато років жінка викладає художню майстерність студентам педагогічного коледжу. Однак віддатися наповну своєму захопленню жінці вдалося лише 5 років тому. Що образотворче мистецтво – це душа, це вміння передати свої емоції. Їх можна передавати зовсім по-різному. Не обов'язково, щоб це був натуралістичний погляд, щоб це було так все, як в житті. Найголовніше, мені здається, розказати про себе, про свої думки вже кожен як вміє. Тому це цікаво. Як продовжує художниця, у своєму захопленні обожнює експериментувати. Займалася керамікою, розписом скла, а нещодавно вирішила вдатись до нового методу. Нині Тетяна Ярова для малювання використовує зовсім незвичне полотно. Олійні картини, є акварель, є гуаш. Скажімо, для мене досить цікаве таке поєднання. Я малюю на газетному папері. Фарби лягають по-іншому і виходять різноманітні ефекти, які мені подобаються. Завжди це переживання, тому що як сприймуть люди, хочеться, щоб вони щось для себе, прийшли. Щоб сподобалось, дуже хочеться. І щоб вони якусь роботу вподобали, можливо, чомусь навчилися і отримали якісь позитивні емоції. Дивувати наших містян красою природи, зображеною на своїх полотнах цього дня, взялись і два художника із міста Лубни – Володимир Мірошниченко та Ігор Рудь. Своєю виставкою під назвою «Барви рідного краю». Обидва митці є давніми друзями і мають спільну мету – шукати та зображувати незвичну красу та історичні місця свого рідного міста. Всі роботи, як кажуть, не висосані з пальця, всі роботи з натури.
представлені історичні місця, наприклад, робота на околицях Іскавця, це історична робота, в якій бували постаті відомі, Тарас Григорович Шевченко, все їздиш, все фіксуєш на етюдах, а потім вже переписуєш на більш великі полотна. Це художник взагалі не повинен всі роботи заривати в себе в майстерні. Він повинен ділитися, знайомити не тільки в своєму рідному місці, а й в других інших місцях. Я працюю недовго, я 5 років все як почав малювати. Я почав доносити от свої Лубни. Коли я зробив першу свою виставку в Лубнах персональну, багато лубичан прийшли і здивувалися, що о, це наші Лубни, і їм так цікаво було просто дивитись на ні полотна, що ми тут ходили, от, ми тут були, ми тут гралися, ми тут росли. Та як говорять і горуть, картини і сюжетами життя рідного міста Лубен та його околиць, то хоч і основна його тема, але не єдина. Саме ось ця картина з жінкою біля ріки є найтеплішою для його серця. Адже в цій роботі він зобразив свою другу половинку. Образ моєї дружини, вона сьогодні присутня. От, вона в мене вишивальниця, також творча людина, це вона моя муза. Вона всі роботи, наприклад, і от Засуйський ставок, і багато інших, вона навіть оце ми їдемо на авто, вона відшуковує ці цікаві сюжети і навіть заставляє мене їх писати, розумієте? Для Ігора Рудя та Володимира Мірошниченка сьогоднішня виставка стала першою, яку презентували у Кременчуці. Хоча, як продовжують, неодноразово бували у нашому місті. І обидва переконують, Кременчук їх заворожив. А тому неодмінно зобразить на своїх полотнах якісь із кременчуцьких краєвидів. Дуже прекрасний Дніпро, хотілося б Дніпро помалювати. Може, така й буде нагода колись, і приїдемо з етюдами. Місто Кременчук, воно мені, ну як, лягло до серця, от, воно мені сподобалось. Тож на власні очі побачити живу і неперевершену красу природи на полотнах одразу трьох художників може кожен охочий. Виставка триватиме до 16 червня у стінах міської художньої галереї. На сьогодні це все. Щиро дякую всім за довіру та, як завжди, пропоную послухати прогноз погоди. Тож залишайтесь з нами і нехай все у вас буде якнайкраще. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Цієї п'ятниці, 24 травня та на вихідних погода в Україні буде нестабільною дощовою. Короткочасні грози, зливи, поривчастий вітер будуть поєднуватися з високою температурою повітря і яскравим сонцем. У Львові завтра небо щільно вкриється хмарами, вдень та увечері йтиме дощ з грозою. Повітря за добу прогріється до позначок плюс 11 та плюс 19. Торгова марка «Гармонія» – твої гармонійні відчуття. Ряжанка 4% та йогурт вишнево-черешневий, полуничний або зі злаками від Лубенського молокозаводу. Національне виробництво з відзнакою якості. Оновлена упаковка. Шукай торгову марку «Гармонія» з петриківським розписом на упаковці. Далі про погоду. Завтра на півночі країни зберігатиметься відносно тепла погода. Опади тут передбачають лише ввечері. У Києві протягом дня спостерігатиметься змінна хмарність. Після обіду синоптики прогнозують дощ з грозою. Температура повітря становитиме 15 градусів з позначкою плюс вночі. Вдень повітря прогріється до 24 градусів тепла. На півдні країни тепло. В Одесі завтра небо затягнуть хмари. Але сонячні промені час від часу з'являтимуться на небосхилі. Мешканці сонячного міста побачать за вікном від 15 до 26 тепла. Хочеш водички? То пий корисну! У спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – чиста вода для кожної сім'ї. І про метеоумови на сході країни. У Харкові завтра варто очікувати хмарність.
Але тут будуть прояснення. Дощ з грозою обіцяють близько 3-ї години дня і до вечора. Максимальні позначки за добу становитимуть 15 та 24 градуси тепла. Далі про синоптичну картину у центрі країни. У Полтаві завтра небо залишатиметься чистим до самого вечора. Вже у цей час синоптики передбачають дощ з грозою. Температура повітря коливатиметься в межах позначок плюс 14 вночі та плюс 24 вдень. Варто спробувати цукерки «Жужа» від торгової марки «Гурман Фемелі». М'який грильяж з насінням соняшнику, наполовину покритий шоколадом. «Жужу» малеча знає та скрізь її шукає. Цукерки «Жужа». Далі про погоду на завтра та на вихідні у Кременчуці. Ранок п'ятниці відзначиться сонячною погодою з позначками плюс 15, плюс 20 за вікном. Вдень повітря прогріється до 23 градусів тепла. Опади завтра не передбачають. У суботу зранку буде хмарно з позначками від 15 до 19 тепла. Вдень повітря прогріється до 22 градусів. В цей час синоптики прогнозують опади у вигляді дрібного дощу. А увечері має бути сухо. Температура повітря не знизиться нижче 19 з позначкою плюс. Неділя має бути похмурою. Ранок розпочнеться дрібним дощем, який закінчиться лише увечері. Максимальні позначки за добу становитимуть плюс 16 та плюс 22.